Події тижня, що минає, в центрі нашої уваги. Це програма «Крапкінет». І я, Тетяна Мілякіна, вітаю вас. І сьогодні вам розповімо про таке. Піски – гаряча точка на сході країни. Репортаж нашого кореспондента. Судноремонт – можливості миколаївських підприємств. Тривале оформлення землі, де селянам шукати правди. Ну а зараз в інформаційному калейдоскопі стисло про події тижня, що минає. Понеділок, 18 травня, у Миколаєві на мітингу біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні вшанували пам'ять жертв політичних репресій і депортації кримсько-татарського населення з Криму. А Державний архів, обласний центр пошукових досліджень організували з нагоди Національного пам'ятного дня круглий стіл. Запровадження страхової медицини, фінансування і реформування галузі – комплекс проблем, окреслено на брифінгу начальник обласного управління охорони здоров'я Маргарита Капуста. Вівторок, 19 травня. Миколаївська міська рада продовжила засідання 47-ї сесії. На порядку денному – земельні питання, реформування сфери пасажирських перевезень тощо. В акваторії Чорного моря проводиться розмінування територій від боєприпасів Другої світової війни. Поблизу Кінбурнської коси та острова Березань працюють піротехніки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Премія імені Миколи Аркаса була вручена 24 миколаївцям. Вона присвоюється один раз на два роки за внесок у розвиток і збереження української національної культури. Про перші підсумки ЗНО розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості Анатолій Анісімов. Понад 7 тисяч учасників цьогоріч склали тести з української мови і літератури. В області лише один абітурієнт здобув 200 балів на базовому рівні. Дню слов'янської писемності та культури були присвячені науково-просвітницькі культурні заходи у вишах Миколаєва. Середа, 20 травня. Медичне обладнання на суму 50 тисяч гривень передали Миколаївському військовому госпіталю. Кошти були зібрані під час благодійного аукціону фоторобіт виставки «Пекельний аеропорт». Очаківські морські котики отримали ще один переобладнаний БТР. В ремонті техніки допомогли місцеві портовики. Відбулося обговорення стратегії розвитку області до 2017 року. Пріоритетним напрямком мають стати соціальні програми. Четвер, 21 травня. Сторіччю Героя Радянського Союзу Костянтина Ольшанського були присвячені заходи біля музею Миколаївського морського порту. Особливими гостями свята були родичі героїв ольшанців. Ніч у бібліотеці бібліосутинки відбулися у Миколаївській обласній універсальній бібліотеці імені Гмирьова. Це тематичні заходи, зустрічі і подорож лабіринтами Гмирьовки. Християни відзначили свято Вознесіння Ісуса Христа на 40-й день після Пасхи. П'ятниця, 22 травня. У Миколаєві вшанували пам'ять великого кобзаря з нагоди річниці перепоховання Тараса Шевченка. В Очаківському морпорту одеські податківці за рішенням Київського Солом'янського суду провели обшук. Блокування відбувалося у супроводі одеських самооборонівців. Мета – начебто протидія контрабанді пального. Портовики ці звинувачення заперечують і пояснюють таку зацікавленість певними бізнес-інтересами. Миколаївщина святкує 175-річчя від дня народження видатного українця Марка Кропивницького. Заходи відбулися у бібліотеці, яка носить ім'я письменника. Студентську естафету єдності прийняв Миколаївський національний університет імені Сухомлинського. Гості з вишів Рівного, Чернівців, Буковини, Ужгорода побачили унікальні місця Миколаївщини. І цього ж дня у стінах закладу відбувся конкурс традиційного українського вбрання. Субота, 23 травня. На четвертий мегамарш вишиванок вийшло більше тисячі миколаївців. На площі перед обласним палацом культури марш закінчився, а свято вишиванки продовжилося. Вже багато років, говорячи про суднобудівну галузь Миколаївщини, ми констатуємо відсутність замовлень, брак нових фахівців, зубожіння гігантських заводів. Хоча маємо приклади, що доводять, роботи вистачає. Знаходити і виконувати замовлення можна на базі існуючих, хоча і незавантажених підприємств. Федір Бондар далі. Южна судоремонтна компанія, скорочено ЮСК, є структурним підрозділом Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Великих виробничих потужностей немає, але успішно використовує можливості підприємств, не надто переобтяжених замовленнями. У п'ятницю, 22 травня, ЮСК розпочала ремонт чергового буксиру на території Чорноморського суднобудівного заводу. Да, у нас нет больших мощностей, у нас нет тех огромных площадей, которыми располагали наши предшественники мощные.
Но при этом вот сегодня все мы восхищаемся тем, как работает судостроение, судоремонт в той же Турции, в той же Китае, там, где буквально на каком-то небольшом клочке земли все это делается. Специализируемся на техфлоте, буксиры, баржи, маленькие танкера, понтоны. Думаю, что наш скромный вклад в развитие судостроения и судоремонта города Николаева и возрождение названия города Корабелов наша компания принесет. Конечно, готовы к более масштабным проектам, но основной вопрос сегодня – люди есть, желание есть, умение есть. Вот масштабных заказов, к сожалению, пока в Украине, в частности, у нас нет. Ну, надеемся, что все это будет впереди. В процессе подъема буксира на стапель плиту были задіяні уникальные краны. Нагадаємо, подібних в Європі не існує. Їх загальна вантажопідйомність – 1800 тонн. Буксир «Вьюга», що належить Дніпробузькому морському порту, важить менше 400 тонн. Тобто ці велетні майже не напружилися. Це унікальне сооружение, яке дозволяє підіймати суда без використання дока. Надіємося, що заказчик останеться доволен нашою роботою, буксир буде виконаний ремонт в срок. Політ судна тривав не більше 10 хвилин. В ремонтних роботах будуть задіяні близько 15 працівників компанії. Для них у цьому замовленні нічого складного немає. Необычное одно, что он не, ну, будем говорить, не советской постройки, а югославской. Здесь получается немножко напряг с запчастями. То есть надо заказывать за границей, потому что у нас это не производится. А так, нам это все знакомо. Капітальний ремонт буксира «Вьюга» мають провести за 50 діб. Водночас ЮСК ремонтує інший, більш потужний буксир на заводі «Океан». Докладніше про все це дивіться в понеділок о 20:00 в програмі «Діловий вісник». Федір Бондар, крапки над «і». Миколаївські волонтери продовжують надавати допомогу військовослужбовцям, які зараз знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Ця поїздка на Донбас була однією з небезпечних. Гаряча точка на сході країни – Піски, очима нашого кореспондента Олександра Молодцова, який цього разу у відрядженні побував і у якості журналіста, і в якості оператора. Дорога до Пісок небезпечна навіть вдень. На деяких ділянках водій додав обертів. Перемир'я перемир'ям, але чим швидше, тим краще. І вже через декілька хвилин відкрився масштаб розрухи, який більшості із нас важко навіть уявити. Ця приміська зона Донецька пережила жахливі обстріли. Звідси бійці Збройних сил України та добровольчі батальйони допомагали нашим під час оборони Донецького аеропорту, до якого бодай 2 кілометри. Сліди обстрілів всюди, їх видно неозброєним оком. Будинки з зірваними дахами, паркани, посічені осколками, зруйновані комунікації. Наші солдати продовжують нести службу серед таких руїн. На камеру говорять неохоче, їх можна зрозуміти. Щодо перемир'я, хлопці лише усміхнулися. Обстрілів стало менше, але вони не припинилися. Часто обстрілюють, да. Зараз тиша більш-менш, а так то взагалі хорошо накривають. Днем більш-менш спокійно, бо вночі прилітають подарки. Буває, якщо ми починаємо працювати, навіть окопи, де дощі, це все починаємо робити, зразу йдуть міни. Важко сказати про перемир'я, як такого перемир'я немає, бо це лише слова на папері. Миколаївські волонтери в Пісках вже не вперше. Допомогли харчами, водою і вітамінами. І хоч продукти надходять з великої землі, хлопці раді допомозі, теплому слову і увазі. Побут наших бійців аскетичний. Це передова, отож мінімальний рівень комфорту зрозумілий. Головне – безпека наших бійців.
Вони облаштовують позиції, ведуть спостереження за ворогом, обживають покинуті будівлі, ховаючись під землею. По спеціальності тут електрик, тут. От воно все тут пригодилося. На стіні, що вціліла, пам'ятні написи бійців, що стояли в Пісках. Багатьох уже немає. Це були наші друзі, з якими ми спілкувалися, приїжджали, дружили, созванювалися, привозили продукти питання. Це територія Пісок, і вони тут писали свої мислі. Місцевих в селі майже не залишилося, бодай десяток, інші евакуювалися. Василь Ілліч тут свій. Найбезпечніше – це вдома. Вон, правда, вон, дом мій, але він розбитий. Ото найкраще мені вдома. Дивною річчю серед цього мотлуху, збиття, гільз та інших артефактів війни є ось це шикарне крісло. Це, напевно, своєрідне нагадування про те, що десь за багато кілометрів звідси протікає нормальне життя. Цими днями Піски вже вкотре обстріляли із заборонених Мінськими угодами гармат. Це передова, і далі від них розпочинається мирне життя. Наші відходити не збираються. Несуть службу справно, щоб ми могли спати спокійно. Вони утримують нульову точку під нашим прапором. Олександр Молодцов, спеціально для програми «Крапки над «і». Українська сторона має беззаперечні докази присутності російських військовослужбовців в Україні. 16 травня в ході бойового зіткнення були затримані двоє військовослужбовців ГРУ Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Всі ж коментарі російської сторони, які могли побачити і почути зі ЗМІ протягом цього тижня, знов зводяться до одного. Це не наші, вони просто заблукали в степах Донбасу. Скільки ще потрібно доказів, аби очевидно стало і було визнано? Тих росіян, хто не вірить або говорить, що не вірить у присутність російських військових на Донбасі, я поділив би на дві категорії – наївні патріоти Росії та пропагандисти. Перших, начебто, легко зрозуміти. Ми, мовляв, належимо до великого і шляхетного російського народу, нас гуртує рідна держава, яка постійно опікується своїми громадянами, захищає їх інтереси та ніколи не змусить їх піти на злочин, наприклад, воювати на території іншої країни. Щоправда, люди цього типу без особливої боротьби з власною совістю можуть припустити участь своєї держави у гуманній допомозі братам по крові та мові, у їх захисті від підступних українських націоналістів. Це про наївних. А пропагандисти, незалежно від роду занять, все знають і розуміють, але говорять те, що потрібно для блага в їх розумінні своєї держави і народу. Такі щиро вірять у те, що брехня та злочини можуть бути корисними. Такий собі гіпертрофований мухляш. Можна зробити супернику підніжку у футбольній грі так, щоб суддя не помітив і твоя команда забила виграшний гол. А можна теж, начебто непомітно, воювати у сусідній країні. Російські високопосадовці та й пересічні громадяни, не визнаючи присутність своїх військових на сході України, водночас із задоволенням підтверджують наявність там цивільних добровольців. Щоправда, навіть за російськими законами вони злочинці. До того ж, складно собі уявити цивільного, котрий з власної ініціативи на власному танку приїздить на Донбас. А як бути з численними випадками обстрілів українських військових та населених пунктів засобами реактивної артилерії з території Росії? У цьому теж вишуканий цинізм. Ми ж не на вашій землі, ми стріляємо зі своєї території. Той факт, що серед шахтарів і трактористів знайшлися професійні оператори для ракетної системи «Бук», теж видається більшості росіян цілком логічним. Мовляв, вони ж в армії служили. Зрештою, затримання спецназівців цими днями стало просто черговим випадком. Унікальне лише те, що Україна нарешті вирішила поставитися до іноземних військових, котрі прийшли на нашу землю зі зброєю, так, як вимагає вітчизняне законодавство. На початку сюжету я сказав про два типи росіян, котрі не вірять у власних військових в Україні – наївних та пропагандистів. Картина не буде повною, якщо я не додам, що обидва типи зустрічаються і серед наших співгромадян. Далися в знаки радянське минуле і багаторічна пропаганда, починаючи з телесеріалів про казкову країну Росію, закінчуючи вищими політиками на службі у північно-східного сусіда. На щастя, українських патріотів незрівнянно більше. Федір Бондар, «Крапки над «і».
Продовжуємо крапки над «і». Цього тижня парламентська робоча група, до якої увійшли представники всіх фракцій Верховної Ради України, підтвердила той факт, що, цитую, «Встановлені ціни на енергоносії та комунальні послуги є завищеними, необґрунтованими і потребують додаткових розрахунків для їх коригування. Збільшення відбулося за рахунок, зокрема, необґрунтованих технологічних витрат, а якість газу не відповідає необхідному рівню». Кінець цитати. Ми маємо коментар на цю тему народного депутата України, керівника парламентського об'єднання «Миколаївщина» Тараса Кременя. Кілька днів тому відбулося засідання Ради коаліції у Верховній Раді України, де було прийнято рішення вже за тиждень опублікувати результати робочої групи по вивченню економічного обґрунтування тарифів на житлово-комунальні послуги в Україні. Від себе хочу підтвердити, що, звичайно, їхній рівень високий, особливо для незахищених верств населення. Але з 1 травня діє нова субсидіарна програма, розроблена Кабінетом міністрів України на чолі з Арсенієм Яценюком, яка сьогодні надає можливість і право кожному, у кого середній прожитковий мінімум значно менший за визначений Кабміном, отримати відповідні документи. Ніколи такого ще не було за всі роки незалежності, щоб до наших поштових скриньок відправляли бланки на отримання субсидій. Ніколи такого не було, щоб відповідні управління соціального захисту йшли на зустріч нашим людям. Сьогодні в українському бюджеті є кошти на компенсацію цих субсидій, а я думаю, що вже за тиждень, коли будуть переглянуті тарифи, тоді можна буде говорити про їхню обґрунтованість. Від себе скажу особисто, що ми, як представники депутатського об'єднання «Миколаївщина», робимо все необхідне для того, щоб ці тарифи по-справжньому відповідали економіці. З іншого боку, кожен із людей, який буде скаржитися на незадовільну роботу органів соціального захисту, ми готові їх підтримати і допомогти. Але повторюю ще раз, ці тарифи не для самовиживання людей, а навпаки для того, щоб людей підтримати в цей період української історії. Ми продовжуємо нашу програму. Із травня поточного року одночасно із підвищенням тарифів в Україні почав діяти спрощений механізм нарахування субсидій. Про перші кроки його реалізації зараз поговоримо з гостем нашої студії. Я хочу представити депутат Миколаївської обласної ради Станіслав Партеросов. Вітаю вас, пане Станіславе. Ви працюєте у громадській приймальні, до якої звертаються люди як за роз'ясненням, так, напевно, і з критичними якісь моментами, які вже стикнулися ось цим спрощеним порядком нарахування субсидій. На що звертають на безпосередньо люди в першу чергу свою увагу? Ну, тут нужно, прежде всего, развеять некоторые мифы, которые, к сожалению, существуют среди людей, среди населения. Первое – это то, что субсидии – якобы какой-то вид кредитования, и что субсидии придется отдавать. Субсидии – это на самом деле ведь вещь не новая в нашем государстве. Субсидии являются безвозвратной помощью со стороны государства для тех жителей, которые в силу своих невысоких доходов не могут или тяжело оплатить жилищно-коммунальные услуги. Субсидия, оказывается, дается на покрытие расходов, ну, сейчас всего, электричества, и газа, и воды, и даже твердого топлива, это что важно для сельских жителей. Люди обращаются иногда о том, что у них требуют определенные какие-то справки, которые, в общем-то, требовать нельзя. Главное отличие нового порядка назначения субсидий – это простота. То есть сейчас, если раньше была довольно сложная процедура, необходимо было оббегать кучу инстанций, чтобы получить различные справки, сейчас достаточно написать заявление и указать доходы всех членов семьи, которые проживают в вашем доме. Все остальное органы социальной защиты должны делать сами, всю информацию, всю проверку ваших доходов, кто живет и так далее, они должны делать сами. Если вот такое... Перед передачею говорю. Я зараз, да. Я вас слухаю, хочу навести приклад такий, що буквально моя колега позавчора стикнулася з таким прикладом. З неї все ж таки попросили, толерантно попросили довідку про склад родини. Вона принесла, це не дуже складно, але виявилося, що вона не на тому бланку, і все ж таки це час. Треба піти замінити. І, наскільки я знаю, не потрібно. Ви зараз підтверджуєте цю думку, що не потрібно цю не довідку. Всю інформацію органи соціальної защити повинні збирати самі.
Если кто-то сталкивается вот с таким случаем, как вы говорили, сообщайте нам, виновные будут наказаны. То есть достаточно только декларации и заявления на субсидию. Все остальное, все остальное делают органы соцзащиты самостоятельно и автоматически. Ну, так должно быть. Ну, не всегда у нас все получается, как хотелось бы. Вот. Но, повторяю, это требование было незаконно и обязательно, ну, если такие случаи происходят, сигнализируйте, будем исправлять ситуацию. Еще очень важно, чтобы все люди понимали, что субсидия, ну, если человек имеет право на субсидию, субсидия назначается, а проверяется потом, ну, вся информация проверяется в течение нескольких месяцев, ну, правильно ли подал человек. Более того, сейчас действует положение, что если вы подали, например, в июне заявление о субсидии, то она вам может быть начислена уже еще с мая месяца, то есть как бы 2 месяца есть. Ну и самое главное – это простота в новом порядке. По поводу субсидий можно обращаться в наши общественные приемные, нашей партии. Так, адресу можете назвать? В Николаеве это проспект Ленина, 93В, офис 504, а в районах области информацию можно о наших приемных узнать на нашем партийном сайте. Там эта информация есть. Ви бачите, у вас якісь є ці довідники, можна їх побачити? Так, це такий субсидію від упрощений варіант. Кожен, прочитав, може зрозуміти, має ли чоловік право на субсидію, може приблизительно посчитати розмір субсидії, яка йому положена. Ну, це дуже приблизительно, тому що, ну, как бы, більш детально вважають органи соцзащити і вважають комп'ютерна програма. Мова йде про встановлення соціальних норм, про встановлення обов'язкових соціальних внесків. Про це розкажіть. Значить, ну, діло в тому, що соціальні норми потреблення, вони існували і раніше. Тобто, битує таке мнення серед населення, що раз я дуже багато плачу за комуналку, то я обов'язково получу субсидію. Ну, ви можете платити дуже багато, извините, якщо у вас дом 300 квадратних метрів. Существують норми потреблення по площаді жилої, социальные нормы потребления, по потреблению газа, света, всего. Если вы превышаете эти нормы потребления, то на это превышение, ну, не будет вам назначаться субсидия. Я думаю, что это вполне справедливо, потому что если вы хотите жить в большом доме, если у вас несколько квартир, ну, не может государство субсидировать вас и там другого человека, который живет в небольшой квартире и реально мало зарабатывает. Кроме того, согласно, исходя из ваших доходов, сейчас высчитывается так называемый обязательный социальный платеж. И вполне может быть так, что размер коммунальных платежей, то есть то, что человек обязан заплатить, должен заплатить. И вполне может получиться так, что размер коммунальных платежей может быть меньше, чем этот социальный платеж единый. Это зависит исключительно от доходов. И тогда тоже, человек тоже не получит субсидию. Но если он будет больше, то на вот эту вот разницу, которая там, например, ну, грубо говоря, социальный платеж может быть высчитан в размере 500 гривен, а счета за коммуналку там 200, 700. И вот эта вот разница 200 гривен, это и будет составляться субсидия. Я вам дякую за ваше роз'яснення. Думаю, що є ще багато питань, з якими люди звертаються. Обращайтесь в наші громадські прийомні. Дякую. Ми продовжуємо нашу програму. Вже кілька років поспіль, а точніше 5 років, сільська громада Зеленого Огайо, що в Жовтневому районі нашої області, не може офіційно оформити землі під пасовища для своєї худоби. В чому затримка і що можна зробити для завершення цього процесу, намагалися розібратися наша знімальна група. У Зеленому Гаю корівка, як тут ласкаво кажуть, на цих тварин є майже у кожному дворі. І мати, власне, так би мовити, законне своє пасовище для селян – це не забаганка, а життєва необхідність. Історія із землями під пасовище розпочалася років 5 тому. Розпорядженням землеустрою Жовтневої райдержадміністрації були відведені землі біля села під випас худоби. Зробили ми проєкт землеустрою, зробили грошову оцінку. Треба було тільки заключити договір з Жовтневою райдержадміністрацією. З певних причин у передбачений законодавством термін договори оренди з районом укладені не були. В зв'язку з тим, що вони не уклали ті договори оренди, земельні ділянки знаходяться до цього часу у землях запасу, тобто віднесені до земель запасу державної власності.
З 1 січня 2013 року право розпоряджатися землями сільгосппризначення державної власності було передано до управлінь Держземагентства України в областях. Я вже 3 запити давала договорів до обласного управління, і мені йдуть відмови на доопрацювання. Довіреною особою від громади неодноразово до головного управління надавались проекти договорів оренди на земельні ділянки, але вони оформлені таким чином, що не в повній мірі відповідають нормам законодавства. Відповідно до 15 статті закону про оренду землі визначено чітко істотні умови, які повинні бути викладені у договорах оренди. Пані Марія каже, всі зауваження, які отримали від спеціалістів управління, в наступних пакетах документів люди намагалися виправити. Складність у тому, що ділянки під пасовища, можна сказати, розкидані навколо села. Всього їх 15. 7 великих, що знаходяться поруч, загальною площею 71,5 гектарів, і намагаються оформити люди. Ми взяли самі більші ділянки, на яких ми ганяємо зараз скоро, ми хочемо їх узаконити. Узаконити для того, щоб платити з них налог, щоб не було претензій до нас з боку держави. Отримали витяги із земельного кадастру з номерами земельних ділянок. Адже саме ця інформація – одна з ключових, що повинна міститися у договорах оренди. Але знову виникла проблема. Кожен наступний раз подаються договори оренди із помилками або чітко не визначені як істотні умови, так і умови укладання договорів оренди. Наприклад, в проєктах договорів вказані одні кадастрові номери, а витяги відповідають іншим кадастровим номерам. Так само і площі. Поки що всі ходять по замкненому колу. Кожна зі сторін намагається зробити так, як треба, а результат отримують, як то кажуть, як завжди. В головному управлінні радять, до приведення до ладу договорів оренди на земельні ділянки громаді потрібно залучити свого землевпорядника. Адже саме ця людина має знання для того, щоб на місці виявити і виправити всі невідповідності. Ми хотіли, щоб люди мали гарантію, що ці землі будуть знаходитися в їхньому користуванні. А у нас основний вид доходу наших людей, які проживають, це вони утримують велику рогату худобу і свій молочний товар вони возять на ринки міста Миколаєва. Тому основна задача сьогодні людей, щоб вони мали гарантію, що ці земельні ділянки не уйдуть десь не по назначенню, а будуть власності нашої громади. Історія наша, як то кажуть, з продовженням. Ми будемо слідкувати за процесом і дуже сподіваємося, що скоро зможемо розповісти про її щасливе закінчення. Катерина Трегубова, Антон Небісь для програми «Крапки над І». Скандально відома кредитна спілка «Флагман». Тисячі ошуканих, які протягом кількох років ніде не можуть знайти правди. Ані в правоохоронних, ані у владних кабінетах. Ну а що ж суд? На цьому тижні чимало людей зібралися в Миколаєві на судове засідання. Але коли повернуть гроші, люди так і не почули. Понад 7 років вкладники «Флагману» намагаються повернути свої кошти, а це небагато немало – 45 мільйонів гривень лише по заявлених цивільних позовах. Люди, які довірили Кревні заощадження проблемній кредитній спілці, звинувачують її засновників Ігоря та Наталію Копецьких, а також і їхніх компаньйонів у розкраданні грошей. Слідство й досі не розставило у цій справі всі крапки над «і». Вкладники у відчаї, адже багато з них втратили останнє. Всю життя збирала, все ліквідувала золото, 60 тисяч, живу в комунальній квартирі, ремонт потрібен, все, здоров'я, вже мені 80 років. І бачите, як залишилось без грошей, без всяких збережень. Обурені вкладники «Флагману», які прийшли на чергове судове засідання, не приховують емоцій та звинувачують прокуратуру у корупції. До сих пор, з 2009 року, ніхто нічого. Це о чому говорить? Що її кришують. Прокуратура сам настоящим образом. Так это следственные органы не можуть нічого з нею поделати. Але головний сюрприз чекав на обкрадених людей на судовому засіданні. Як виявилось, звинувачувальний акт прокурора передбачав лише розгляд правомірності фінансової угоди між кредитними спілками «Флагман» та «Акорд». І відповіді на питання, що турбують вкладників, не давав.
Вот их указали потерпевшими. Потерпевшими в чем? В сделке. Они придут, будут слушать об этой сделке. Ну, они хотят услышать ответ на простой вопрос. Когда им дадут денег? Правильно? Правильно. Ответа на этот вопрос из дела в той конструкции, в которой вы передали в суд, нет и не будет. Мы ответим на один простой вопрос. Правильно ли она заключила сделку с Аккордом? Правильно или неправильно? Суддя Олейников також був досить емоційним, бо не розумів, для чого прокуратура запросила людей на судове засідання, яке нічого їм не прояснить. Тож після розгляду клопотань та аналізу ситуації він прийняв рішення відправити справу на дорозслідування. Володимир Лисюк, Сергій Кравченко, крапки над «і». Ідемо далі. Наше життя, на жаль, сповнене проблем, і часу озирнутися і побачити навколо себе щось незвичне, цікаве, чудове, іноді не вистачає. Ми вирішили трохи виправити ситуацію, запросили до нашої студії цікаву гостю, і, власне, наша студія набула іншого вигляду. Добрий вечір, Валентина Борисівна Димова, заслужений майстер народної творчості України, я хочу представити. І вам, шановні глядачі, зазначу, що для спілкування у нас є, власне, інформаційний привід. 21 травня ми святкували День вишиванки, а 23 травня у Миколаєві відбулося грандіозне дійство – це парад вишиванок. І знаю, що родина Димових, ваша родина, завжди бере участь у таких дійствах і у виставках народної творчості завжди бере. Власне, що для вас такі паради? Вони – це мода, це традиція. Як ви оцінюєте такі паради? Я вважаю, що це зараз кажуть, що це модно. А я вважаю, що воно має бути так. Тому що коли людина вдягає яскраву, гарну вишиванку, вона стає зовсім іншою. По-іншому вона поводить себе. І гордість за те, що я українець, коли вдягає вишиванку. Ми єдині, ми одна родина. Да, належність. Да. І це воно невід'ємне. І я вважаю, що не тільки українці, і болгари, у них свої вишиванки. І вони теж шанують свої традиції. Но ми маємо шанувати дійсно традиції і зберігати, тому що вишиванка, по-перше, вона несе іще як оберіг. Вишиванка вдягається як оберіг, тому що кожна майстриня, кожна жіночка, кожна дівчина, коли вона вишиває вишиванку, вона закладає якусь інформацію саме в цей візерунок. І тому я вважаю, що це не тільки краса, а це і оберіг. Дуже глибокий зміст дуже глибокий. Ви знаєте, існує поняття таке, що тільки зараз миколаївці долучаються до цієї традиції. Але бачить, дивлячись на це, на такі вироби чудові, і знаючи, що скільки років ви займаєтесь цією традицією, що це зовсім не так. Розкажіть про традиції саме півдня України. Ви, напевне, знаєте, що знають всі, що наша Миколаївщина – це дуже багатонаціональна. І якщо поглянути, коли проходять якісь мероприємства, то кожна національність, будемо казати так, да, показує своє. А у нас, я, наприклад, в вишиванці ходила і 20 років тому. Миколаївщина – це квіткова. І взагалі на Миколаївщині це вишивка гладдю, хоч кричать, що тільки білим по білому і червоне з чорним, неправда. Це, якщо подивитися рушники, я збираю і орнаменти, це, і я багато бачила, і знаю ці орнаменти. Вони різноманітні, але не яскраві, вони кольорові, але вони приглушені. Чому? Наші степи, коли виграє на сонечку, поки у нас зараз іще трави, у нас іще багато зелені, а потім уже все. І тому оці кольори,
Ну, я, наприклад, ввожу і в рушники свої. Я бачу на вашій вишиванці мак, квітка червоного маку і гладі вишити, так? Да, да. Символ маку. Символ маку – це квітка пам'яті. І це квітка оберіг. З давніх давен і по цей час ми святимо, ходимо мак. І оцим насінням, для того, щоб зберегти достаток, благополуччя, і щоб ніякі негаразди не спонукали нашу родину, ми посипаємо маком. Тому квітка маку – оце є пам'ять. Сучасні майстрині, вони дотримуються більше традицій предків або щось своє приносять в творчість? Ну, розумієте, беруться, ми шукаємо старовинні орнаменти. І на основі цих орнаментів ми тоді робимо розробки саме вишиванок, таких, як ми хотіли б мати. Вишиванки і вишивання, власне, процес – це ваша родинна справа. Да. Покажіть, будь ласка, напрацювання вашої доньки. Ну, це заготовки, це купон для сорочки, дитячої сорочки. Тут, бачите, тут і є воротничок, і манжет є, і верх – оце маніжка називається. Потім вона нашивається, це саме найпростіше, і потім вона нашивається на сорочку, і така дуже гарна виходить вишиванка у моєї дочки меншої. Вона сама розробляє візерунки, і у неї більше 60 таких сорочок. Значить, і старша донька у вас також займається? Так, і Оля, середня дочка у мене, вона вишиває, вона теж майстриня, вона теж в Прибужжі, тому що ми всі з Прибужжя. Я дуже хотіла б, щоб наш Миколаїв розквітав от саме 21 травня такими барвами, які притаманні нашої Миколаївської області, щоб показати, що ми, миколаївці, маємо своє коріння, що ми маємо свої орнаменти, і ми їх пам'ятаємо, ми знаємо, які вони. Я бажаю їм самого найкращого. Я вам дуже дякую за цікаву розповідь і про давнє, і сучасне мистецтво. Напевно, у нас такі акценти пролунали наші. Да. Хтось, напевно, багато для себе відкрив нового. Ну, а зараз я пропоную нашим глядачам продовжити спілкування з майстринями, з родиною Димових, але вже в матеріалі Нелі Толмач, і мова піде про мистецтво вишивки рушників. Насправді пощастило у житті Валентині Борисівні. Улюблена справа лягла в основу її професії. І це дає майстрині можливість постійно перебувати у творчому пошуку, вдосконалювати майстерність. А рідна земля для неї – невичерпне джерело натхнення. Я дуже хочу, щоб в моїх рушниках був воспет іменно наш край. Тому от такі необычні вроде бы цвета, да, зеленое с желтым, коричневым, вот это приглушенное, и яркие розовые с голубым, это наш, если посмотреть на закат над морем, можно вот эти цвета увидеть, потому вот я старалась это сделать. Багато цікавих проєктів за плечима жінки, участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, здобутки, перемоги. Але окремо майстриня згадує участь у вишивці рушника Національної єдності України в рамках акції «Рушник єдності поколінь». Миколаїв був 20-тим містом, в якому місцеві майстри, у тому числі й родина Димових, вишивали рушник довжиною 9 метрів і завширшки 70 сантиметрів. А це найбільша гордість Валентини Борисівни – рушник, який випала честь вишивати майстрині з нагоди 70-річчя Миколаївської області. Їй дано було право повністю самостійно змоделювати роботу, обрати кольорову гамму, візерунок. Найскладніше для мене було це зробити ескіз, тому що вишивалася рушниковими швами, гладівими.
Я хочу сказать, что в Николаевская область это не крестик, а вот именно гладь, и притом разноцветная. Я много думала, чтобы связать нашу область. Ольвия, вот это то, что у нас есть. И, конечно же, посмотрела и цветовую гамму, и присутствие птиц, и цветы. Дивовижним чином створюється сюжет, малюнок і результати роботи Валентини Борисівни. Традиційні візерунки збагачуються фантазіями майстрині. Але кожного разу все відбувається, як вперше. А учні Валентини Борисівни – перш за все її діти і онуки, яким з маминим молоком і бабусиною казкою передалась любов до краси і гармонії. Це роботи старшої доньки Валентини Борисівни Ольги, яка прикрасила канву родинного візерунка своїми творчими доробками і присвятила декоративно-прикладному мистецтву все своє життя. Мені більше подобалось вишивати якісь більш мініатюрні речі, ізящні. Більш крупні якось мене особо не привлекали. І коли училась в інституті, я продовжувала совершенствувати своє мастерство. И по окончании института как раз вот дипломную работу писала по работе с детьми именно с помощью вышивки. Ось результати тієї дипломної роботи. Знавці вишивальницької справи вважають цю роботу унікальною. Саме тому майстриня погодилась подарувати карту Миколаївському краєзнавчому музею, де її зможуть побачити багато людей. Головний критерій Ольги, як, до речі, і всієї родини – робота з душею. Саме цей підхід відчувається і в роботах другої доньки Валентини Борисівни – Анни. На сьогоднішній день у творчому доробку майстрині близько 100 робіт. Вишиті картини, серветки, які вона успішно представляє на різноманітних виставках. Найбільше надихає Анну природа. Любов до прекрасного передала жінка і своїм діткам, які змаличку полюбляють малювати, втілюючи в життя давню мрію бабусі. 24 травня – День слов'янської писемності і культури. Сьогодні Православна церква згадує святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія, авторів слов'янської абетки кирилиці. Їх 20-річна просвітницька діяльність мала велике значення, заклавши основу усіх слов'янських культур. Ми напередодні свята поспілкувалися з фахівцями, а також побували в обласній науковій універсальній бібліотеці імені Гмирьова, де зберігаються унікальні книговидання. І раді були слов'яни, що почули про велич Божому на своїй мові, розповідає нам давня повість временних літ. Болгарська, білоруська, боснійська, українська, сербська, російська – основа цих та інших мов і культур в унікальному винаході братів Кирила і Мефодія – слов'янській абетці. Просвітителі упорядкували слов'янський алфавіт, переклали на церковно-слов'янську Євангеліє. І сталося це у 9 столітті. Сьогодні старослов'янська – це мова церкви. Викладача слов'янської філології з більш ніж 40-річним досвідом роботи Людмилу Тригук ми попросили процитувати давньою мовою. Притча о блудному сині. Чоловік некий, ім'я два сина, і рече мені син, отцю, дай ж мій достойну ченсті мені, і не помнозі гніх, отєдя на страну далече, і ту розточи імені своє. Вот. И на древнерусском языке, например, который вы тоже услышите, что он близок. Рекоша, дружина Игореве, поиди, княже, с нами в дань, да и ты добудешь, и мы. Отруси свенил же изуделися суть порты, а мы на зі. Послушай их, Игорь, иди в дерева. Цікаво, а якби старослов'янською лунали нині популярні гасла? И слава, и Украине. Она, по-моему, на всіх язиках буде звучати абсолютно одинаково. І в самом деле слава Україні! Сторінками книг говорить наша історія. Фонди обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гмирьова налічують більше 40 тисяч книг, виданих до 1917 року. «Гордість» – це книги церковнослов'янською мовою. До скарбниці світових цінностей увійшло видання Біблії
1802 року. Це доволі таке об'ємне видання великого формату, в кожаному переплеті, з золотим тиснінням, золотим обрізом. 1050 страниць насчитує дане видання. Внутрі текст обрамлен орнаментально-декоративною рамкою, і перед кожною главою розміщені гравюри на біблійські сюжети. Можно предположить, что Библия хранится в фонде библиотеки с первых лет ее существования, поскольку сведения о ней содержатся в каталоге Николаевской общественной библиотеки за 1892 год. До этого она принадлежала священнослужителю Александру Компанцеву, о чем свидетельствует владельческая надпись на обороте титульного листа. Воскові плями на зачитаних сторінках. Напевно, багато часів колишній господар провів у тиші і читанні молитов з цієї Біблії, а також бесіди на Матвія Євангеліста святого Іоанна Златоуста. Проповіді Іоанна Златоуста – це настояща популярна енциклопедія християнської моралі, які були, залишаються предметом вчення для проповідників всіх времен, а також цінним істочником історичних сведень. Ось у такому вигляді дійшов до нас крізь віки молитвослов, яким також постійно користувалися. На шкіряній обкладинці є навіть сліди від вогню. У фондах бібліотеки збереглися багатотомні видання «Життя святих», видавництво типографії Києво-Печерської лаври і важливі для християн проповіді, бесіди, учення віри, моралі священнослужителів. Одним из важных источников славянской письменности есть факсимильное издание одного из древнейших памятников церковно-славянской письменности XI века – это Остромирово Евангелие. У нас находится издание, которое было издано совместное издание Московско-Ленинградское, было оно издано в 1988 году. Это цветное подарочное издание, оно является точным воспроизведением оригинала, который хранится в Российской национальной библиотеке. Рукописное издание есть в основном в фондах научных библиотек. Это библиотека Вернадского, это Львовская научная библиотека Стефаника, это Одесская научная библиотека имени Горького и Харьковская научная библиотека имени Короленко. Фонды именно этих научных библиотек хранят в себе, сберегаются там именно рукописные издания в довольно-таки большом количестве. Но, к сожалению, мы бы были очень счастливы, если бы в нашем фонде было хотя бы одно рукописное издание, но на сегодня мы его не имеем. Ну що ж, про історію і майбутнє завжди розповість книга. У нас на цьому все. Я вам дякую за увагу. Зустрінемося рівно за тиждень на цьому ж каналі і о цій же порі. На все добре.